Чергова трагічна звістка надійшла у Володимирську громаду. Загинув молодший сержант, 34-річний Артем Рудий. Життя воїна обірвалося 12 травня унаслідок вибухової травми під час виконання бойового завдання на Харківщині. Артем Рудий був мобілізований на фронт 31 березня 23-го року. Служив на посаді старшого бойового медика. Про час і місце похорону воїна повідомлю згодом, так написав Ігор Пальонка.